Багато хто серед наших глядачів просив зняти відео-урок про те, як працювати з чудовим активним компонентом під назвою Амісол Тріо. Це дуже крутий актив для волосся, але при його неправильному застосуванні він може залишити волосся брудним і воно буде звисати бурульками. Тому сьогодні я хочу розповісти вам основи роботи з компонентом Амісол Тріо, а також поділюся рецептом моєї улюбленої маски для відновлення волосся. З вами Олена, канал Косметична кухня Б'юр. Обов'язково нажимайте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, а також розповсюджуйте мої відеоуроки в соціальних мережах між іншими кремоварами. Давайте робити український контент популярним у всьому світі. Зараз на моєму столі ви бачите набір компонентів, і купити їх можна в магазині Bure.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. Також одразу хочу поділитися посиланням на наш блог Bure, де ми пишемо статті про приготування косметики та ділимось унікальною інформацією. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, а також в підказках і стежте за новими публікаціями. Отже, починаємо приготування 100 грамів маски. Для цього в одній зі склянок у мене вже відміряно 73% дистильованої води, нагрітої до 60 градусів. І до неї я додаю 7% лецитинового емульгатору Plantaquat NS, який просто шикарний в продуктах для догляду за волоссям. Я обожнюю його саме в масках для волосся. І сюди ж в гарячу водну фазу я додаю 1% того самого Амісол Тріо. Далі я розмішую всі ці компоненти та відправляю на водяну баню на 15-20 хвилин гідратуватися при температурі від 65 до 80 градусів. Поки водна фаза гідратується на водяній бані, я хочу розповісти декілька основних умов роботи з Амісол Тріо. Повні косметичні властивості цього компоненту описані на сайті Bure, посилання ви можете знайти в описі під відео, а також в підказках. Отже, правило роботи з Амісол Тріо номер 1. Якщо ви додаєте його в кількості до 0,5% і менше, ви можете вводити його в жирну фазу та гріти разом з іншими жиророзчинними компонентами та емульгатором на водяній бані. При такому дозуванні компонент не потребує гідратації. Якщо ж ви використовуєте Амісол Тріо 1% та більше, в такому разі його потрібно додавати в гарячу водну фазу і гідратувати в гарячій воді на протязі 15-20 хвилин. І в результаті Амісол Тріо розчиниться і ваша вода стане непрозорою, як ви зараз бачите на зображенні. Також хочу сказати, що з Амісол Тріо правило «чим більше, тим краще» не працює. Тому в шампуні додавайте 0,5% цього активу або навіть менше. Бальзами та кондиціонери, які змиваються, додавайте приблизно 0,5%. А ось в активні маски, які після цього змиваються шампунем, ви можете додавати 1-1,5%. Скажіть, будь ласка, чи працювали ви з цим активом раніше і чи сподобався вам результат? Я дуже чекаю на зворотній зв'язок. Отже, я розповіла про основи роботи з Амісол Тріо і зараз переходжу до приготування жирної фази. До мене в окремому стаканчику вже змішано 5% олії жожоба та 5% олії кокосу. І в цей самий стакан я додаю 1% консерванту Euxil PE9010 і відправляю цю суміш на водяну баню нагріватися до температури водної фази, який емульгатор та Амісол Тріо вже повністю розчинилися та процес гідратації завершився. Коли всі компоненти жирної та водної фази розчинилися на водяній бані, активи водної фази гідратувалися. Ось подивіться, яка каламутна рідина в мене вийшла. Тепер мені потрібно емульгувати ці дві фази. Але перед емульгуванням в гарячу жирну фазу я хочу додати по 1% вітаміну Е та вітаміну F. Розмішуємо компоненти в жирній фазі. І після цього я переливаю жирну фазу в водну фазу і розмішую декілька хвилин за допомогою міні-міксеру. І після того, як в мене сформувалась однорідна емульсія, я беру ложечку і продовжую розмішувати за допомогою ложечки, допоки емульсія не охолоне до температури приблизно 40 градусів Цельсія. Після чого я повертаю стаканчик на ваги та додаю 3% зволожуючого компоненту фукогель рідкий.
а також 2% гідролізату пшениці для зволоження та кондиціонування волосся, а також 1% ліпосомів HMA-сілки для глибокого зволоження волосся, збільшення їх міцності та запобігання посіченості. Та ретельно все розмішую в теплій емульсії і розмішувати я її буду до повного охолодження. Якщо ви любите своє волосся, обов'язково дивіться інший урок з приготування незмивного кондиціонеру для волосся з ліпосомами. Посилання в описі під відео, а також в підказках. Після створення стабільної емульсії я перевіряю рівень pH. Як ви бачите, він дорівнює приблизно 4,85. Як для маски для волосся, це занизький pH. І далі мені потрібно підняти його до рівня приблизно 6,0 за допомогою 10% розчину натрій OH. Пам'ятайте одне важливе правило про маски для волосся. Чим вище рівень pH, тим сильніше піднімається кутикула волосся та забезпечує легше проникнення всіх активних компонентів всередину волосся. Тому я коригую pH своєї маски саме до рівня 6,0. Таку маску я наношу на волосся на 30-40 хвилин, потім змиваю шампунем та застосовую кислий кондиціонер, щоб згладити волосся і закрити всі лусочки. Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам мій урок? Обов'язково залишайте коментарі та переходьте дивитися інші відео про те, як правильно готувати натуральну косметику своїми руками. І до зустрічі через тиждень!